Міжконтинентальні балістичні ракети РС-22 «Скальпель» – грізну колись зброю Радянського Союзу, в Україні тепер можна зустріти хіба що у такому вигляді. Або у такому. Чи у такому. Після підписання між США та СРСР договору СНВ-1 про скорочення та обмеження наступального озброєння, Україна спільно з іншими країнами-партнерами успішно реалізує низку програм, що спрямовані на знищення небезпечного спадку холодної війни. У Павлоградському офісі американської компанії URS, яка діє за дорученням Збройних сил США, спеціалісти готуються до пуску унікального обладнання з термічної ліквідації композитних корпусів ракетних двигунів на території Павлоградського хімічного заводу. Це один з 13 об'єктів, що визначений спільною програмою для скорочення озброєнь. Таким об'єктом американська сторона вибрала об'єкт по утилізації пустих корпусів. Діло в тому, що це в ході процесу утилізації извлекается твердоракетное топливо, перерабатывается в промышленные взрывчатые вещества эмульсионного типа для горнодобывающих предприятий, и остаются пустые корпуса, которые тоже необходимо в рамках совместных договоренностей ликвидировать. И вот за ликвидацию таких корпусов взялась как бы американская сторона путем помощи в строительстве объекта по их утилизации. Тендер на виготовлення і монтаж обладнання на території заводу отримала німецька фірма Eisenmann. Фіксовану суму для цього проєкту виділила американська сторона. Обладнання для термічної утилізації – це, по суті, піч, що спалює порожні композитні корпуси ракет і гігантський очисний блок, який відповідає за екологічність зазначеного процесу. У результаті від озброєння залишається невелика кількість солі та води. Оборудування для спеціальних печей изготавливалось в Германії. И уже поставлено к нам на предприятие, и сейчас, в настоящее время, ведется как бы монтаж и пусконаладка этого оборудования. Ну, по характеристикам и по заявлениям немецкой стороны и американской стороны, оборудование, которое поставлено сюда для работы на объекте утилизации пустых корпусов, будет отвечать всем требованиям украинского законодательства по экологической безопасности и по техногенной безопасности. Сьогодні на Павлоградському хімічному заводі зберігається 106 ракетних двигунів із загальною масою твердого ракетного палива понад 4 тисячі тонн. До кінця цього року запланована утилізація 6 одиниць споряджених корпусів двигунів від других ступенів і один споряджений корпус двигуна від першого ступеня. Утилізація озброєнь є надзвичайно важливою для України і для Дніпропетровського регіону, зокрема. Оскільки зберігання ракетних ступенів вимагає додаткових ресурсів та створює небезпеку для населення і навколишнього середовища, зараз маємо надію, що в найближчому майбутньому небезпеку буде зведено на нівець.